Не коноплі на болоті. Поліція Київщини знайшла великі посіви просто посеред лісу. За коноплями ретельно доглядали. Кожен кущ садили в окремому пластиковому відрі. Загалом їх було 258. На чорному ринку вартість готової наркотичної речовини поліція оцінює у понад 5 мільйонів гривень. Усі знайдені кущі, поліція спалила на місці. Зараз шукають осіб причетних до вирощування незаконної плантації.